Є радість якась, за якою вони хочуть бути раді. І що думає Наташа, ви бачили? Пробуй підсказати, ти можеш це сказати в мікрофон, будь ласка. Ой, людей, які мають спільну мету, до якої вони йдуть, ну, разом. Дітки в них народжуються в цій любові, в цій сім'ї. Вони їх виховують і вже залишають за собою і слід хороший. Ти ще сказала про діток. Знаєте, кажуть, що сім'я – це сім'я. Да? Сім'я. Не всіх є сім'я, да? Але у когось є більше. У вас є сім'я? О, бачите, справжня сім'я. Да? Це сім'єрочка і сім. Саш, що для вас особиста сім'я? Можете сказати нам? Сім'я, насамперед, це те, про що треба дбати. Щоб Господь був завжди у нашій сім'ї, щоб допомагав будувати цю сім'ю, насамперед. Про сім'ю можна говорити багато, але щоб сказати так, що сім'я складається з чоловіка, дружини і їхніх дітей, цього замало. Але надалі ми кожен своїм життям будуємо свою сім'ю з Богом. Кожен по-різному, і тому кожен по-різному може відповісти, що таке є сім'я. На мій погляд, це чудові відносини між чоловіком і дружиною, їхніми дітьми і радості, коли є сім'я. Добре, дякую. Хотілося б ще когось думку. Може є бажаючі, хто хотів би з цього приводу висказатися? Я вибачаюся, можна я вас попрошу сказати, що таке сім'я? Дозвольте вас потребувати. Пізніше. Да, хорошо. Ви можете виручити сусіда свого. Будь ласка. Чому? Це ж... Однозначно, да, тому ми її запитуємо. Да. І що? То у вас є думка, да? Він до нього не піде, бо він... Не, я скажу. Так, будь ласка, давай. Діти це ні. Внуки, от. О, саме дорогі. Оце є Мавгатку. Вони мають, слава Богу, сім внучок. Вони для мене вже майдан. Я їх навчив. Ото тоді мікрофон за себе. Ні, я своїх навчив, хлопці. Добре, бачите, і да, дякувати Богу, є дітки, внуки. І саме головне, я думаю, що це сімейний очаг, який, да, дай Боже, дожити її ім'я до внуків, мати своїх внучок, вирощувати і відчувати від цього благословіння. Як хлопчик тата свого запитував постійно, де же ви був? А тата каже, хлопчику було десь років 5-6, і тата каже, ось там за горбом живе Бог. Знаєте, це так не раз бувало, і хлопчик вирішив одного ранку піти і подивитися все-таки за тим горбом, за гіркою.